готівку в чужій країні. А зараз основна турбота влади про те, щоб гроші ці, які надсилають, щоб вони йшли системно, через банки українські, щоб ці гроші ще відсоток знімати, щоб ще держава і на цьому заробляла. Там були спроби, при Кужель їздила, хотіла недоїмку взяти з нелегалів, з наших, не вдалося. А тепер ось стоїть питання, щоб систематизувати пересилку грошей. Оце всі, а про ці втрати, демографічні втрати, втрати моральні, ніхто не говорить. Значить, точно, яка люди не любить, держава не любить свій народ, не любить людей.